Вже четвертий рік поспіль, 23 квітня, у Тернополі відзначають День книги та авторського права. Напередодні цього дня Тернопільська обласна універсальна наукова бібліотека представила на виставці в центрі міста книжки з власного фонду. Мета заходу – зацікавити читачів і залучити до суміжної акції збору книжок військовим, які перебувають в зоні АТО. Деталі у сюжеті Юлії Валах. Погода посприяла тим, хто цікавиться новинками у світі книг. Перед Тернопільською обласною універсальною науковою бібліотекою відкрили виставку під назвою «Книга в пошуку читача». Кожен з відділів бібліотеки представив актуальні і затребувані видання різного спрямування. Відділ літератури з мистецтва представив виставку «Шедеври українського живопису». Це дійсно шедеври, бо на цій виставці зібрані ілюстровані альбоми, які не мають такої, можна сказати, своєї, вони мають свою цінність, але цінність їх дуже, дуже цінна і дуже значна. Родзинкою виставки є те, що усі бажаючі стати відвідувачами бібліотеки мають змогу безкоштовно отримати читацький квиток, зазначає Світлана Осуховська. Сьогодні цією можливістю скористалося більше 200 людей. Мені здається, що просто треба робити це частіше, це якийсь проблиск зустрічі з якимись новими європейськими, світовими, скажімо, стандартами, коли книжка стає ближчим до читача, коли вона отут прямо на вулиці, ти зможеш прийти, прочитати, обрати для себе щось необхідне, важливе. Така акція допомагає, здається, книжку оживити певним чином. Привертала увагу перехожих і літературно-мистецька сцена. Знані на Тернопільщині діячі культури, письменники, волонтери зачитували вірші відомих поетів та власного авторства. А тим часом в одному із залів бібліотеки відбувався так званий урок духовності та мужності – ті, що вірні Україні. На зустріч запросили військових. Пытаюсь понять людей, которые живут там, и не нахожу ответа. То есть настолько у людей отсутствует духовность, отсутствует грамотность, низкий уровень культуры. Скорее всего, это один из поводов, почему вот они повелись на эту провокацию и перестали себя считать украинцами. Я считаю, это страшно, когда люди вот из-за отсутствия культуры, знаний, духовности почему-то считают, что они не мы. Вот. Поэтому вот в такой день, да, приятно осознавать, что есть люди, которые несут культуру, есть духовность. Вот, понимаю, что вот, когда этого нет, общество начинает вырождаться, а люди превращаются, ну, как мы говорим, в сепаров. Військові капелани, в свою чергу, вдячні бійцям за захист українських земель і за те, що воюють з вірою в Бога. Дуже гарно наші військові самі, потребуючи цієї духовної допомоги і знаючи, що для цього потрібно якесь місце, там, де вони стоять, де є їхнє місце дислокації, самі своїми руками, є спеціалісти, серед них будують ці каплички. В рамках уроку духовності та мужності говорили про 70-річчя з дня ліквідації греко-католицької церкви і про тогочасних священнослужителів у підпіллі. Науковці, богослови, історики намагаються зрозуміти, відкрити ту страшну історію, чорну сторінку історії українського народу, греко-католицької церкви, але одночасно і такої мужньої сторінки, героїчної. Бо 70 років тому, в 46-му році, відбувся псевдособор у Львові, на якому тодішня радянська влада ліквідувала українську греко-католицьку церкву. Вона пішла в підпілля. І два роки тому, в 2014 році, церква відзначала 25 років виходу з підпілля. До того періоду, до цієї дати, я випустив таку книжку «Літургія підпільної церкви», де війшли спогади учасників тих подій. Це єпископи, священники, монахині, вірні.